Масово з'явились, наче гриби після дощу. На українських кордонах з Європою – кладовища покинутих євроблях. Усе через нові правила розмитнення. Хоча податківці переконують, усе просто і прозоро. Розмитнити авто легко. Тож, чому тоді українські водії кидають автомобілі, розповість Любов Кукла. Це мій автомобіль Renault Megane 2012 року. Була на литовських номерах, в даний момент вона вже на київських номерах. Я вас вітаю. Андрій Крутунов придбав автівку ще минулого року. Віддав за свого залізного коня майже 4 тисячі євро. Та розмитнити вирішив лише зараз, щойно в дію вступив новий закон. Закон зі знижкою в 50%. Хто не встиг, після цього він буде платити по повній, без скидки. І в дальнішому будуть, я так розумію, якісь радикальні дії зі сторони поліції, ізиматися автомобілі, штрафуватися. Чоловік каже, процедура доволі проста. Стати власником автівки з українським номером легко. Нужно автомобіль зняти з учета. І нужно иметь купля-продажу, інвойс, в Литві називається це перкима, о том, що вам фірма или собственник автомобіля продала этот автомобіль. С этими документами вы можете уже обращаться к таможенному брокеру. Есть несколько терминалов в городе Киеве, а также во всех областях Украины. Але є одне але. Термінали є, а от грошей немає. Виявилося, багатьом українцям розмитнити автівку не по кишені. Много автомобилей на европейской регистрации, потому что у них нет, например, денег для того, чтобы растаможить. Этот автомобиль они купили там за гроши, грубо говоря, за 300, за 500 евро. Ну, для некоторых людей это очень большие деньги. И они, нет у них залоговой стоимости оставить на границе за автомобиль, они оставляют его там, потому что, а что с ним сделать? Две страны в мире, Украина и Финляндия, где самая дорогая растаможка. В Финляндии, по-моему, 100% растаможка. Покупаешь машину за 5 евро, и 5 евро ты должен заплатить, если я не ошибаюсь. Вот. Но там зарплаты другие. У нас же не такие зарплаты, как в Финляндии. Почему у нас такая растаможка? Нарікають навіть юристи. Мовляв, солодка казка про те, що тепер і для українців авто не розкіш, а засіб пересування, виявилася мильною бульбашкою. Я думаю, що є ситуація, коли там це буде не половина, а це буде більше, ніж вартість автомобіля. Це ж залежить від того, який ти мотлох купив. Ти міг пригнати Ягуар новенький, і це одні будуть у тебе платежі, і тоді вони не будуть половини від вартості. А інша справа, що ти привіз за 300 євро придбане сміття автомобільне, і воно зараз тут невідомо, як їздить. Тоді, звісно, що тобі вартість розмитнення буде не 50%, а 300% від вартості автомобіля. Втім, ажіотаж на митницях навіть попри високі податки вже почався. І, звичайно, виникло більше навантаження. Зараз в 3-4 рази виросла кількість бажаючих розмитнити вживаних автомобілів в зв'язку з тим, що 90 днів сьогодні всі мають, хто розмитнює, 50% знижку. В даний момент в Литві йде дуже великий ажіотаж зняття автомобілів з учету. Там очередя дуже великі. Тобто, відповідно, велике кількість автомобілістів, які їздять на території України, в скорому часі, це буде, ну, я думаю, що неділя-дві, будуть дуже великі черги. Втім, закон є закон. Хочеш мати авто з Європи – плати. Інакше штраф. Ба більше – конфіскація. Любов Кукла, Вадим Ревун та Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал «Інтер».